开枪。нема, Тарас. Давно тебе я почував. Ой, утроби гієно огненно. Ой, та швидше, що повзеш, як черт литвенно, я ти. Це ліку легше, пане дядьку. Візьми цибець, і вогло змучи. Голова розривається. Не пили, друже? Ай, таке твоє діло! Рушник куди? Ай, та поможи, не бач! То, що я задавав, зробив? Псалтир склеїв, часослов шив, хіба ще бубни намалював. І я так і знав. Сну придавався окаянний. Та ні, та після вчорашнього покійника я ще навіть не спав. А що ж то діяв? Замітав, пензники мав перед малюванням. Малювання? Діти через два дні в школу підуть, а в мене святе писання не готове. Неси книги. Псалтир, покажи. Це, пане дядьче. Ой, беззаконня чиниться зі святими книгами. Ми ще поглумилися. О, горе суще. Пан Чижі і Катма, от вони і кинулися на книжки. Та що ти речеш? Бога би боявся. Ти де був? Які ми... Я тебе кормлю. Приємлю труд, ютіть. А ти так? Не стараюсь. Мало, Тарас! Мало! Покажи азбуку. Сідай тут. О, бачиш? Шість букв прогрижені. А ти не утрів! Ви казали, що сьогодні малювати будемо. Неси отюзи. Малювати хотів, так? На тобі. Намалюй. Всі букви господні! А мої малюнки подивитись, пане дядьче? То набрид ти мені своїми малюнками! Роби те, що повелів! Я вже давно чекаю, а ви обіцяли? Обіцяв? Помовчу! Роби те, що повелів. Ти знаєш, хто ти є? Хлопець собі. Приблудати? І від родителів втік. Від мачух, і ви також від родичів втікали. Ти як? До учителя речеш? Якби хоч вчили, а то тільки лаєтеся, п'єте. Ти ще й дерзиш? Thank you.
не плав. Тарас, я не плав. Ось на тобі, тримай. Я не такий. Я душу всіх. Якщо зіпсуєш, візьми нові. Піду я паству навіщу. Нагадаю прихожанам, що скоро дітей в школу готувати треба. А поки я прийду, щоб ти усе зробив. Дома немає. У нього ніс такий? Аж страшно. Ну, правда, він як нап'ється, то ніс у нього такий великий, червоний, як буряк. Дай знову пішов шинок. Я ось тобі принесла. Полатана своя, позортай, дивись. Ой, як гарно полатана! Яринко, ти справді як велика дівка шиєш. Спасибі тобі, сестричко. Тільки ти про мене пам'ятаєш. І це ось тобі. Одиво, що маєш вліво. Молоко, пообідаєш, а цими яблуками закусиш. Ой, які гарні! Я таких ще не бачив, то певне не наші яблука. А, маєш ні? Ренко, будеш? Ні, я ще з'їм таке. А де ти таке візьмеш? Оксанка дасть. Оксанка? Коваленкова? Без нього посело лягняти разом. То це... Оксанчині яблука? То я тільки не скажеш, ні? Кажи, не скажеш? Бо вона дала тобі і просила. Час. Все. Шивала? Але кажи, не скажеш? Не скажу. То все ти ягнята разом. А чого казала мовчати? Я не знаю. Чогось забіжає. Забіжається? На мене? А що казала? Казала, що ти як ходиш, зустрічаєшся з нею, то минаєш 10-ту дорогу. Я не знаю, Тарасику, чого ти на неї? Вона така лайна. От помагає мені ягнята пасти. Вона гарна. А що казала? Казала, що забув загадувати мені на пам'ять. Тебе? Казали, що жаль їй тебе. Ходиш такий худий. Йо, де ти? Що, соромишся їй? Ну, давай я тобі полетаю, виперу. З Оксанкою? Ого. Треба. А чому, Тарас? Я сам. Вона казала. Казала, що ви пасли ягнята того року разом. Що ти книжечки читав? Малював? Покажи ти малюнок. Покажеш? Я кажу. Ти, але заховані. Покажи, Тарас. Я мене ще не закінчу. Ну, будь ласка, мені цікаво. Ну, добре, хіба тобі. Ось, малюнок. Я вчив, то би ще ліпше виходило, а так то тільки п'є. А чого на дощечка? Паперу нема, як? Не дає. Я візьму і Оксанці покажу. Ні, Яринко, не треба, навіщо? Я її сам покажу, пізніше. А коли свої чоботи змайструю, коли оживусь на нову свитку, і тоді... Тоді я її ще краще маю. Фарба. Як ікона. Не пропаду. Піду в люди. Тарасе.
Так іде.